Тої уваги. Велосипедні баталії у Львові. Завершився чемпіонат України з велотреку. Найрясніший урожай медал зібрали кримські спортсмени. Хоча й господарі змагань без своєї порції коштовних металів не залишились. Одним з найвидовищніших був фінальний заїзд у парах. Сім команд мали проїхати 120 кіл шістьма попередніми фінішами. За їх результатами і визначали переможця. Головна боротьба розгорнулася між сімферопольськими велосипедистами. Вони у підсумку і посіли дві перші сходинки. Та, за словами переможців, через хід пари з Донецька особливих труднощів у фіналі вони не мали. Перемога, тільки перемога. Тобто їхати на результат, якомога більше кіл відриву. Перемагати на фінішах, відриватися на кола від групи і так перемагати. У Медісоні, а саме так називається дисципліна, дуже важливою є техніка. Тільки завдяки швидкості тут перемогти не вийде, розповідають досвідчені велосипедисти. Однією з головних деталей є дуже чітка зміна. Не можна створювати розривів між спортсменами. Твоя швидкість має відповідати швидкості напарника, який тебе змінює. Дуже багато якостей, їх довго перечислювати. А взагалі головне, щоб голова працювала, тоді все добре буде. Та все ж одна з нагород таки залишилася у Львові. У парі, що приїхала на фініш третьою, виступав наш земляк Тарас Ліпкевич. Посісти вищу сходинку, каже спортсмен, і не сподівались, бо суперники занадто сильні. А на останніх колах Тарас ще й упав. Проблема, зізнається, у несправності велосипеда. Трошки так, поскользнувся заднє колесо, зіскочило. Ну і так в мене бувало. Причина там в тому, що нету механіка в зборі. Да, от нема механіка. От трубки там трошки була така лиса, потерта, воно зносило. Води поскользнувся, заднє колесо знесло і полетів. Чемпіонат України закінчив змагальний сезон у Львові. Далі у спортсменів тільки виїзди. Левко Стек, Роман